перший раз, якою справді буде він останній, а нас кличе у наступний клас. Дозвольте, шановні гості і дорогі наші дітки, привітати вас із святом і розпочати наше шкільне традиційне свято – свято прощання з початковою школою. Ще ніби вчора вас ніжні батьківські руки привели до школи, але минав час і швидко пролетіли 4 роки, які ви щодня просиналися, інколи не додивившись своїх снів саме заповітних, і знайомою стежинкою крокували до школи. В школі ви вже багато чого навчилися. Ви подолали першу сходинку до знань. Ви оволоділи першими правилами поведінки. І я думаю, що далі ви будете набувати, набиратися нових знань у наступній середній школі. Отож, вітаю вас всіх із святом! Добрий день, шановні гості! Раді вас вітати! Бажаємо здоров'я, щастя та любові! Дорогі мами, тати, дідусі і бабусі, ми сьогодні зібрались тісні в нашому крузі. На радість, на свято, веселе, чудово! Ваші діти закінчили початкову школу. Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає. У кожного усмішка радість несе. Всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми переходимо в 5-й клас. Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні тут останній раз вчинали. Так, що побажали, перелились в 5-й клас. Багато доброго нового життя відкрище для нас. Як перша сходинка до нього, для всіх нас буде 5-й клас. Хоч і в нас сьогодні свято, тільки ж є одна печаль. Вчителька не йде у 5-й, розлучатись так жаль. Ой, ми першу вчительку свою вітаємо. Здоров'я щиро вам бажаємо. Ви перші на початку навчання подарували нам свої знання. Вивчались руки і прийшла перепрощатись. З тобою, рідна вчителька моя, ти нас дружила всіх, навчила світ любити, дитинство повела і на світи не забула. Вщувай нас, вчителько перша, ми сьогодні від тебе йдемо, та сюди ще не раз повернемося, свою радість тобі принесемо. Полюбимо свій дім і добре рівно школу, вчителько за щиру теплоту, для нас ти будеш завжди молодою, і ми ні за що не забудемо тебе. Перша вчителька добре терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира гаряча. Зігрівала сердечко усім. Ми малі на лінійці стояли, а в очах і цікавість і страх. В руках брунки букетів тримали, і тремтіла тривога в серцях. Дуже фея добре і мило, усміхнулося лагідно нам, так же щедро всіх нас любили, так назавтра хвалили батькам. Ой, нема де правди, діти, було всяке серед нас. Той у школі звик шуміти, той урок не хотів вчити, той запізнювався в клас. Поступав не раз і два урок зривати вони. Вас у нас боїло голова, але все одно нас любили. Такого не була, чи ви це хтось нам зла, бо всі ми повсякчас дуже-дуже любимо вас. Ой, мороки, дуже вчительці багато, як пустослів за хвилину, вчились ми читати. Останні нині в нас побачення, нам сумно розлучати з вами. І просимо у вас прибачення найщирішими словами. За те, що хтось колись не вивчив урок, домашнє завдання не виконав срок. А хтось отримав знову двійку, з товаришем стрімав у бійку, базікав часто без зупину. Директор школи, наче капітан на кораблі, наш капітан сміливий і відважний, веселий, добрий і уважний. Зранку ви до ночі в школі не відпочиваєте ніколи, знаєте ви всіх по обличчя, і ця роль вам дуже личить. А у директора є права я рука, так завуча в народі називають. Робота в неї зовсім нелегка, і всі про це у школі знають. Хто навчає вчителів, мов учитель первачків, різні їм дає завдання і влаштовує змагання. Щоб дізнатися, хто найкращий, не дає скучати ні за що. Завучу вклоняємось, ми вона пишаємось. Аньвен та сіньо, це англійська у нас. Наша вчителька заходить у клас. Діти, ми любимо вас, ви те, що ви англійською говорили. Наші діти, ви навчили. Все, що ми тепер цю мову розуміємо, читати, писати, розмовляти вміємо. Ми скажемо вам. Салют! Тихо, ніжно, лине музика, це співає увесь наш клас. На уроці музики всяк співає враз. Шановний наш учителю, ми дуже любимо вас. Ми з вами заспіваємо, як підемо в 5-й клас. У мене в школі вчителька, ну справжня черівниця. Вітає по спортзалу, не наче даже актриса. Ну спортсменка знана, і фізкультуру любить. Буває не свариться, буває приголубить. Thank you.
питань багато уже подолали. І сумно мені, бо прощатися мусим. Учіться, працюйте, моя настанова. Батьків поважайте, ви гідна опора. Про сум уже досить. Ні жодного слова. Сьогодні в нас свято. Прийшли привітати вас, мами і тата. Прийміть і мої найщиріші бажання. Хай збудуться мрії всі ваші і ваші бажання. Прийшла така я вже пора, що розставатись нам пора. Але не сумувати тут зібрались, а пригадати, як все починалось. Тато, а чому йде дощ? Ідеш до школи, дізнаєшся. Тато, а у Баба Яги є бабанятка? Звідки я можу знати? Тато, а навіщо коняці коси на плечах? Спитаю коняки. Не знаю, я в нього не запитував. Тато, а ти не цепишся, що ти добре все запитує? А вже ж ні, як можна, моя дитина? Адже чим більше ти будеш запитувати, тим більше будеш знати. От не посидівши швидше тебе до школи. Ми переглядемо ти життя шкільного врага. Вже зараз ми обов'язки, але коли зійшли до школи, перший клас. Бо тоді я йшов до школи перший раз у перший клас. Давайте пригадаємо раз, як вперше на лінійці всі стояли, розгублені, малі, кумедні, закриті вони виглядали. Пригадаємо було навколо море квітів, звуків і степлих тонних рук, взяв люку. Та що все родину дивився твої папи, їй почалося, але не взялося. Так поступово ми звикали тримати ручки, олівці, вже нас контрольно не лякали. Ми часто чули, молодці. Пам'ятаю зараз, перший зробив, що гарний наш клас, я вже швидко плили на той час. Світло, щанковий час, він просторий, гарний клас, ми приходимо за строк. Там багато наших друзів і тісні в веселі друзі починається урок. Ось третій дзвінок нас було покликав і весело, і сумно всім був до часу. І як не хитрує, а вже знали великі, бо всі перейшли у третій клас. Ми всі засвоїли, читали предмети, сумні слова, дітей написали, посічно ми дуже знали. Дзвоник знову вже лунає і до класу закликає. Thank you.
нарешті ви вже в 4 класі. Ви стали такі дорослі, розумні, багато вже дізналися. Отже, якщо ви вважаєте себе чемними, пам'ятайте, що живемо ми на білім світі не одні. Поруч з нами мешкають наші друзі, товариші та й просто сторонні люди. Тож варто поводитися так, щоб їм було легко та приємно мешкати поруч з вами. Відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося, коли чуємо рідне слово і рідну пісню. І ми так? Ми їмо, смерть вроду пришли, а наш на снігам мову твою теплину. Весна бояє, зелені, цвіту, оновлюється. Вся наша країна, своє майбутнє, зміну молоду, сьогодні нас питає Україна. Україна, я промінь живим своїм сонячним тілім. Свого цвіту і грому я на світ народив. Україна, яку б не пішли на дорогу, ти пісня над нами слітає, вступаючи гордо і ногу, ми славимо рідний наш край. І піснями теж про Україну. Yeah.
ваші тати і мами. Вони вам подарували найцінніше – це ваше життя. Вам жити і дарувати життя іншим. Хай завжди, скрізь і всюди, де б ви не були, зігріває вашу життєву дорогу, полум'я символічного факела життя. І де б ви не були, пам'ятайте, що в цьому полум'ї життя материнського серця. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом взяти, можна пройти крізь пустелі і кашті, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами, у світі усе починається з мамою. В чому у тебе у кусіку прийнялося минаєство? От любові, от надії, ти ж один у мене, син мій, а бабусі голова білюся, ж мене бабусі любить більше. Доні і сини додаються дещо з сивини. Чому тьоті біла зима, в неї ж діток не було і нема. Так, синочка, біла гетьмана, молодьгується, не вік одна. Ми до батьків сказати хочемо слово і привітати від душі, подарувати пісню вам чудову, найкраще прочитати вам вірші. Бо без батьків чого ми в світі варті, без мамної ласки і тепла, і без батьківської строгості і жарти. І без родинного тепла підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли мене від горя лиха днями і ночами. Вчили на землі стояти і ходити вчили, а коли бувало важко, додавали сили. Пам'ятаймо, мої діти, пам'ятаймо завжди з нами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам маленькі. Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість має чи тривогу, серце мами завжди з нами. Ти сини її та дочки завжди там вона руками. Пише в класі ми на дошці наше перше слово мама. Найдорожчі мамам діти, дітям мама, їх так само треба вчитись і любити, так щоб радувати маму. Та як вивчити слізами, вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край, десь на роботу. І запам'ятають, і листи, і телеграми, шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами. І тебе, мамо, світою дорога, і з тебе починається життя. Усі стежки від рідного порогу ведуть ти у дітей у майбуття. Матусю, мила, найрідніша в світі, ти наше сонце щире і ясне, ти дбаєш, щоб завжди були ми ситі, твоя любов, дитину, не мене. Ти вчиш дітей, виховуєш ними, у світі йдеш і думаєш про всіх, найбільше щастя мати для дитини, її любов і ласка, щирий сміх. Ти наше сонце, найбільш любимне, до тебе ласка, щедрість і тепло, нехай сьогодні посмішкою квітне, прийняло те, що радісно було. Мамочка, ти краще дорогенька, ти для мене сонечко ясне, я люблю тебе, моя ріденька. Знаю я, як любиш ти мене. Ти на ніч мені читаєш казку, і йдеш мене у поле та у гай, і даруєш щедру ніжну ласку, і все розкажеш, що не спитай. А на свято платочко пиши, ще була охайна і гарна я. Ти усе, усе на світі вмієш, найрідніша мамочка моя. Yeah.
Коли в нас біда. Дорогі тати, нам потрібні сьогодні і завтра ваша сила і честь, ваші наповнені наснаги серця. Хай не згасне ніколи у мудрих помислах батьківська шана і любов, із якою в житті ми йдемо до самого кінця. Доброго тату є, будуть працювати і порад він дає, як на світі жити. І за руку проведе там, де слизько йдеться, з ним дитина не впаде і не спотикнеться. Він працює цілий день, а з роботи прийде, наче сонце золоте, в хаті сонце зійде. Тиха радість настає, гріє всіх голуби. Добре в кого тато є, той, що діток любить. А без тата, що робить? Сумом був на хату, Боже, Боже, заступився, всім зарідкам тата. Все на світі вміє тато, і спокійно його зробити. Вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу не ловити, маму квіти не ламати. Змажить шашлики у лісі, та казки читать Дарисі, запускати в небо змії, все на світі татко вміє. От як пище для доньки, він навчить плести вінки. Тато рідний, будь знати, ти найкращий в світі тато, добрий, сильний та стрункий, хіба є де ще такий? Будь впевнений, мій тато, що тебе я будувати, все робити маю, ти, треба тільки підрости. Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом, з порошами, не знайти такої вам ніде, не побачу на долонях мами. Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю і не п'юся, що такої світі не було, ну хіба ще очах, матусь. Татова любов немов моди, солодко від неї аж лиметься. Спробуй ще ти кудись віднайти, ну хіба що материнським серцем. Татова любов – велика, ні дна, ні берега земного. Неї справді виміру нема, бо вона як матері любов. Що научиш дитя батьківщину берегти? Звичайно, любить там, скажи кожен я йти. Боже, діти, що таке робить? Ти не маєш. Ну, звичайно ж, тату, за одне немає. Хто навчить любити працю? Боже, слава та ім'я! Зустрічати в сонці вранці, ніжно, співом собою. Тату, тату, звісно, тату, ляша думка на чоло. Чи було б сьогодні свято, якби тата не було? Ти учи мене, як треба жити, як в людях бачити добро, як добрі діла чинити, не віддячуючи злом за злом. Ти учив так щиро всіх любити, друзів рідних, навіть ворогів. Усіма очима у мирі жити, не жаліючи ні краплі добрих слів. Ти учив, як слухати природу, води вітру, тихий шепіт трав. Як бачити, їм чарівну вроду, у таємних водих дівок. Тільки в тобі завжди було сили, тепла і лава.
багато сил, терпіння та часу було докладено, щоб виховати таких гарних, чудових діток, які сидять сьогодні перед вами. Хочеться подякувати вам ще й за те, що допомагали зробити наше шкільне життя кращим, легшим, цікавішим. Погляньте, діти, на своїх батьків. Їхні очі сяють щастя, а десь у глибині затаїлась тривога, бо ж скільки всього ще невідомого попереду. І батьки переживають у кілька разів більше, ніж ви самі. Тож любіть своїх рідних, будьте завжди їм гідними. Давайте їм можливість гордитися і пишатися вами. Прийміть наш букет із пошани і любові. Клоняємось низько та дякуємо щиро за ласку і віру, за мудрість і мудрість. Ви ж нас як пташат в гнізді ростили, давали дітям раду, як могли. І в наших дощах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали. Чотири роки нас водили вранці, несли портфелі нашій ранці, з нами ви уроки вчили, і малювали, і лічили. Писали з нами твори вдома, як встигали, невідомо. При цьому готували їсти, білизну брати, місити тісто. Несли до нашої погоди. Залишалися на дивом красивому людям. Любимо вас, кохані мами і тата. Ми вам бажаємо здоровечка багато, щоб ви завжди раділи і ніколи не хворіли. Хоч часом ми буваємо нечемні і дуже ви хвилюєтеся за нас, але у серці знаємо, напевно, ми більше радуємо вас. Любі, ми вам обіцяємо учитись, дружити, гарні оцінки до вам носити, щоб дарувати радість вам, любесеньким нашим батькам. Новая літа, літа, новая літа. За сонцем у хмарну погоду. Ні. Сонця немає. Хмарно. Повертається, батьки не знали. Молодці, діти розумніші. Дівки, наступне, що таке кінологія? Що таке кінологія? Прошу? Батьки, допомагайте. Наука про собак, бачите? Добре. Як розвести масляну фарбу? Чим розвести? Поліпою, молодці. Який найхолодніший материк? Молодці. Спеціальність лікаря Айболита. Ветеринар. Юлія Олександрівна показала. Так. Зря лікує. Так, у якій Україні зародився футбол? Ближче в Англії, молодець, Максим. Добре. Який овоч вкладається на 90% з води? Огірок, правильно. Зеляну та кавун, так. Які гори є в Україні? Кримський, Кубер. Кримський, так. Добре. Що таке дуба? Дуба. Так, добре. Найменший у світі птах? Коліврі. Молодці, які ви розумні. У давнину предмет для просування білизни. Як називався? Рубль. Молодці. Рубль. Ні, правильно, рубль. Що можна бачити із заплющеними очима? Землю. Ні, очки закривають увечері, що бачите? Сон. Так. Товстошкіра тварина? Бегемот. Бегемот, хто сказав, так. Який океан найбільший? Тихий. Молодці, природу знаємо. Так. Кавалерійська козацька зброя? Шале. Молодці.
найбільший в світі птах? Страус. Страус, молодці. Великий бик занесений до Червоної книги. Правильно. Так, зуб. Ну, ви подивилися, які наші діти молодці, правда? Розумні. Дітки, допомагали вам зростати не тільки ваші мами і тата, але й ваші бабусі. Адже бабуся – це є мама вашого тата і мами. Тому й найкращі слова ми сьогодні звернемось і до бабусі. Олеш, ой, Даринка. Ще сонце не стало, ще тільки сірі, а мене в світанку два сонечка грі. Два сонечка ясні, від ранку до ночі це дивляться лагідно, бо бабусині очі. Сонце стало, трошки спитило, я заснув, дивляться навіть два сонечка. Сонечко ясні, під ранку, до ночі, сонечко красне, бабусині очі. Бабусі, руки вмілі, а казки чудові, милі. Ми летять в повітрі спиться, за колобачком скаче киця. Кипся, б'ються, ти рікою б'ються. Ляже ліжко, де не спиться, нову казку в'яже спиться. Я з бабусею своєю дружу давно-давно, і я скажу вам з нею в усьому заодно. Така моя бабуся, краще у житті, а руки ж у бабусі, ну просто золоті. Вони, що хочеш, вони скрізь роблять чудеса, то місяць щось становить, подивишся, краса. Товсто мажуть пульки, так ще дозвінки бати, натрить без спочинку, а песить ніжну таку. І в хаті, і на дворі, пороблять все як слід, то чистять щось у морі, то варять на воду, а як смерде, тіні дивні, казки такі чарівні, розказують мені. Ну, бабусі, ви та радості, щастя, дороги бажають. Ось світи сонечко і страви, квіти бояють, стається трави. Бажаю тобі 100 років пожити. Нехай тебе люблять онуки і діти, нехай тебе старість не квапить мене. Серце твоє, хай нещастя не крає. Живи ти ще довго на світі отців, на радість онукам і дітям своїм. Я сказати не боюся, краще ти за всіх, бабусі, і хоч старше ти за всіх, Найдзвінкіших та вмів. Бабуся з цілого, тут чого вишня, моя бабуся, вишенька з цілого. Мене ти знову з перчатки вийшла, і я теж собі тебе йду. Іду, щоб прихилитися всім серцем, беру твої ласкаві кінки, і гляну в очі два озерці, і зрічитаю радість і руки. Бачиш, що я був не святувальний, справляється всіляки по житті. Я знаю, що бабусенька покана, в тебе серце і руки золоті. Ти усім дуже потрібна. Дуже потрібна. Тож старіша, ти завжди будь здоровою, завжди. Будь твори і ласку, за тепле слово, гарну казку, і звір розумію.
А ти на своїй опіці Бог не опускає, хай тобі здоров'я і силу посилає. Дідусь, дідусь, тобою горіш тебе. За тебе Бог мене, дідусь, тобі продає тебе, як сонце любив. Дідусь, чомусь пам'ятаючку, за тебе не скарбую. У тебе дідусь багато, тобою цвіт у саду. Я виросту швидко-шудесенько і сонце люблю. Бо ти, мій дідусь, дорогесенький, тобі я себе розумію. І дідусеві, на жаль, у нас одненькі, наскільки я бачу сьогодні, подарунок після, я, так? Я, ти мені всіх, молодці, молодці! Наші квіти. Тому ми так символічно подаруємо пізніше. Але дітки підготували слова. Тож розкажіть їх, будь ласка, вже. Раз нема вчительки, але все одно батьки послухають вчителі. Прошу. Шановна вчителько Нова, за нас ви будьте певні. Хоч ми й рухливі й шумні, зате розумні й чемні. Хоч інколи ми маленько, з часом в школі ми знімаємо галас світу. А ми потягнемо до вас не мовдуненьки, якщо ви щиро полюбите наші світ. Ми будемо вчитись на вітрі, можливо, поведінка буде все гаразд. Ви привіть нас, ваших п'ятих класів. Четвертий було ще п'ятий клас, рік тут назад так минулись. Ми прощальні з тобою, переходимо в п'ятий клас. У нас усіх прощальні настрої, спільовані у класі. Скажемо разом. Середня школа, здравствуй, початкова, прощавай. Ми повернемось не скоро, щоб зібратись дружнім колом. Школа, ми тебе, ми з тобою не прощаємось, назавжди не покидаємо, просто скажемо. Школа, дорожче бачення, здравствуй, літо золоте. Музикальні всі, а дівчата постріпують.
вами знайомилися, а сьогодні вже будемо прощатися. Можливо, хтось з батьків десь в глибині душі затаїв образу, нехай сьогодні вона покине вас. За незгоди вибачайте, а й в пам'яті залишаться тільки приємні спогади. Хочеться побажати вам розумних і добрих діток, благополуччя і міцного здоров'я у ваших родинах і спокою на землі. А дітям щасливих шкільних стежинок. Хай в житті вам радість буде, хай з вас виростають гарні люди. За старанність у навчанні. Ватащук Антон. Вітаю, дітя! Thank you.
наша, Руслана Вікторівна, ми, батьки, весь батьківський комітет, діти, щиро дякуємо вам за те, що ви дуже багато вклали в наших дітей і душу, і серце. Ми завжди були спокійні, коли ми по роботах, по клопотах, ми знаємо, що ви поряд. Ви завжди гарно їх навчали, ви завжди гарно їх виховували. Ну і за ці 4 роки ми і ви до нас мало телефонували. Це значить, що у вас все гаразд. Оці от сім'ї, так, оцих 33 дитини, от, які дивляться на вас і посміхаються, щиро радіють, хтось і плаче. І ми будемо вас також і згадувати, і сльозу пускати, тому що ви для нас і для наших дітей, для нас всіх були другою мамою. Так що завжди залишається такою оптимістичною, щирою, хорошою людиною. І дуже повезе й тим першокласникам, які будуть саме будете ви. От, і будете виховувати знову ж таки тих маленьких діточок, які от зараз стоять, же вони от наші, так, же четвертий клас, які вони були і які зараз є. І це велика вам шана, подяка від нас всіх. І хрестів вам уклін. Дякую вам за те. Ми вас любимо.